Вітаю! Мене звати Тетяна Геращенко і я адвокат. Сьогодні ми поговоримо про домашнє насильство. Домашнє насильство – це діяння фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання, або між родичами, або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають чи проживали однією сім'єю, але не перебувають і не перебували в родинних відносинах чи в шлюбі між собою. Незалежно від того, чи проживає, чи проживала особа, яка вчинила домашнє насильство в тому самому місці, що й постраждала особа. А також домашнім насильством є погрози у вчиненні таких діянь. Наразі існує національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Її номер 0800 500 335 з мобільного або стаціонарного, або 116-123 з мобільного. Також з даного приводу можна звертатися на урядову гарячу лінію за номером 1545. Існують спеціальні державні програми для запобігання та протидії домашньому насильству. Найдієвішими, на мою думку, є спеціальні заходи щодо протидії домашньому насильству. Перший – це терміновий заборонний припис. Він виноситься кривднику Національною поліцією у разі існування безпосередньої загрози життю чи здоров'ю з метою негайного припинення насильства, недопущення його чи повторного вчинення. Виноситься на строк до 10 діб. Другий спосіб – це обмежувальний припис. Останній обмежувальний припис, який було винесено судом за моєю заявою, містив в собі заборони на кривдника наближатися на 6 місяців до клієнта, дзвонити, писати їй, приходити до визначених місць її проживання та будь-яким іншим чином контактувати з нею. До кого можна і необхідно звертатися за допомогою у випадку вчинення домашнього насильства? Перше – це органи Національної поліції. Друге – заклади охорони здоров'я, департаменти соціального захисту населення. Це центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це центри соціально-психологічної допомоги. Соціальний центр матері та дитини, служби у справах дітей, також заклади соціального захисту дітей. Це бюро судово-медичної експертизи управління охорони здоров'я. Це центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це громадські організації, а також приватні адвокати. В даних установах постраждалим особам нададуть юридичну, психологічну допомогу, нададуть прихисток та захист. Отже, бережіть себе та своїх близьких і за потреби обов'язково звертайтеся за допомогою.